Вітаю! Сьогодні, як завжди, цей час. З вами «Спільна правда» і ведучий Олександр Данилюк. Говорити будемо, як завжди, як останні три тижні, про те, що ж відбувається на Майдані і чи дійсно його контролюють політики. Чи зможуть політики забрати звідси людей у випадку потреби. Почнемо говорити з Ігорем Коцюрубою, організатором студентської революції на граніті, активним учасником помаранчевої революції і учасником Євромайдану. Доброго дня, Ігорю. Доброго дня. Що з тебе дуже серйозний вигляд обличчя, я так бачу. Скажіть, будь ласка, ви активний учасник власне всіх революцій останніх 22 років і ініціатор багатьох з них. Ваші відчуття, це дійсно подібне на 2004 рік? Тут є політичний провід і політики дійсно контролюють людей, які знаходяться на вулиці? Я навіть не знаю, як би так сказати, більш делікатно, щоб нікого не образити, бо я є толерантний чоловік по своїй натурі і демократ всередині. Я думаю, а що, надзвичайно багато людей, які тут є присутні, які гейби думають, що вони відчувають зовсім інше, але вони розповідають про те, що вони, народ піднявся за них і все інше. Народ все життя своє піднімався, це особисто я, за правду. Що в 90-му році, в 2004-му році, я всією повагою до Юлії Володимирівни, що вона знаходиться в в'язниці, я її люблю, поважаю. І так само до Ющенка, я не за них вийшов, я вийшов за правду. Так само 2013 рік. Жодним чином. А як ви думаєте, чи можуть зараз політики, парламентська опозиція, яка сформувала центральний штаб, дійсно приймати якісь рішення, ну, скажімо, про припинення Майдану, про призупинення Майдану? Я, перш за все, є специфічно ставлю взагалі до політики, до якої теперішня ситуація в Україні. Я все життя був революціонером, розумієте? Я вважаю так, що якщо будь-який політик, що знаходиться чи на цій сцені, чи поза тою сценою, як поки він буде заробляти, тратити гроші на каву, так як пенсію моїх батьків, розумієш, то вони всі мої будуть ворогами, незалежно від кольорів. Я не бачив, щоб Луценко приніс гроші за свій центр, продав і сказав, люди, це на революцію. Хоча зараз його виставляють, це профанація просто ідеї, розумієш? Це приниження мене особисто, що я тут стою. Тому я кажу, я не хочу говорити грубо про політиків, але я ще раз кажу, ніколи в житті я не вийшов за політику. Ніколи я в житті не буду казати, що політики, тим більше на даному етапі, є позитивні в нашому суспільстві, розумієш? Перш за все, народ, який вийде і змете і тих політиків, єдине що. І має бути народовладі, як на мене. Як завжди, запорізькі січі. Ми маємо їх обирати і маємо їх вимагати. Я недавно на Фейсбуці викинув, скажімо, тезу, якою я живу зараз. Коли почався розгін Майдану, я написав чітко, написав у Фейсбуці. Я хочу бачити всіх опозиційних політиків на цьому Майдані. Або ви, скоти, будете прокляті. Це моя позиція просто. Розумієш? Опозиційні політики зараз тут. Ви задоволені? Що означає опозиційні політики тут? Я справа в тому, що вони зараз почали говорити, Ляшка випустили ще деяких депутатів, починають говорити про проблематичні 5 округів. Та в грубу я бачу ваші 5 округів. Міняти Януковича, міняти Верховну Раду. Про що ви зараз говорите людям? Ну? Власне, такими і були вимоги. Прошу? Власне, такими і були вимоги. Якщо такі вимоги міняти Януковича, міняти парламент, міняти Азарова, міняти всю систему практично є в Україні, розумієте? То які мова зараз бути мені, людям, які побиті, розумієте? Там вони бачили десь ваші 5 округів. Так не можна просто. Це є знущання, розумієте? То у вас є таке враження, що опозиція починає відмовлятися від ультимативних вимог? Ультимативні вимоги вони можуть ставити своїм жінкам, розумієте? Наскільки розумієте, це політика, це є брудна справа, як на мене, принаймні зараз, розумієте? І це, що найбільш мене тішить, що всі люди, які тут є, принаймні, прості люди, які приїхали, кинули свої сім'ї, які кинули свої заробітки, кинули своїх дітей, приїхали сюди відстоювати свої права, і не треба нам тулити ті чи інші речі, які у вас там в голові, які між вами є, люди добрі. Та ж не можна, ну. Просто не можна. Але єдине, що мені приємно, що ці люди, які зараз є на сцені, гейби називають себе політиками, чи поза сценою тут ходять деякі, що вони саме більше мені приємно, що це відчувають. І саме більше приємно, що люди практично поміняли свій світогляд, не світогляд, голова, мозги людські перемінялися. Люди починають відчувати, що вони все ж таки здатні щось змінити, щось робити. І це найбільше позитивне є в цій революції. Здатні самі змінювати? Звичайно, самі.
Мені байдуже ті політики. Ну, може, хто знає, не знає, розумієте. Я знаю дуже багатьох серед них, розумієте, дуже багатьох і також поважаю, розумієте. Але коли є правда, розумієш, якщо ти під червоно-чорним прапором, будучи депутатом Верховної чи там селищної ради, береш хабарі, то я тобі треба першому руки ламати, розумієте? І це я, в принципі, кажу всім, будь-яким політикам. Політик, перш за все, має бути чесною і порядною людиною, яких я маю бачу дуже мало їх, зрештою. І тому я кажу, що є на народний, ну скажімо так, люди прозрівають і вони розуміють одне, що вони здатні щось зміняти в цьому суспільстві, розумієте? Ігор, скажіть, будь ласка, ваші дії у випадку, якщо все ж таки політичний провід заявить про те, що нічого сьогодні змінюватися не буде, що Януковича будуть перебирати в 2015 році, що, ну, я не знаю, не буде перевиборів Верховної Ради, обмежиться, скажімо, відставкою Азарова? Я перш за все не розумію таке слово «політичний провід». Провід може бути в різниці, розумієте, провід. Представники парламентської опозиції, які зараз декларують про те, що вони насправді головні на цьому майні. Ні, ну хай собі декларують, розумієте. Я ще раз кажу, якщо не буде відставка президента, не буде перевибору парламенту, не буде відставка того самого Азарова, просто в домовині я бачу всіх політиків, які разом взяті. Зрозуміло, що будете робити, якщо так трапиться? Будемо піднімати громадське суспільство, зрештою так і ми зараз робимо. Працюємо з студентами, працюємо з громадськістю, працюємо зі всіма. Тим більше, ще раз кажу, наголошую на тому, що відчувається, що люди практично розуміють ту ситуацію, яка є в тій державі. Що вони починають розуміти, що перш за все люди мають вирішити це питання. Не політики. Жодна політична сила, яка є. Окей. А ваші конкретні дії у випадку, якщо парламентська опозиція забирає сцену, виходить з профспілок і говорить про те, що насправді акція закінчена або в ній оголошується перерва. Так, як, скажімо, була оголошена перерва в акції «Вставай, Україна» 18 травня, яка декларувалася як національна революція. Ну, ви наштовхуєте мене на те, що я можу сказати, що я візьму гранатомет їх розстріляю, чи я? Ні, я не наштовхую, хочу поцікавити, що ви особисто... Десь в душі в мене так і є, розумієте, а що ми будемо особисто робити? Я не можу передбачити з одної причини... Ви підете з Майдану? Про що? Ви підете в такому? Чому я маю піти з Майдану? Я прийшов сюди, скажімо, як гарно говорить зі сцени, разом і до кінця. Ну, або говориш разом і до кінця, або не говориш. Це є суть політики. Я їх просто кажу, що не розумію в багатьох випадках і не буду розуміти, і не хочу розуміти. Розумієте? Дякую, Ігорю. Прошу за такі деякі мірі сумбурні, бо мене болить дуже ці питання. І... Всі, кажу ще раз, наголошую, допоки вони будуть носити годинники за 20 тисяч доларів, а мої батьки не будуть мати на хліб на суші, доти вони будуть моїми ворогами, кровними ворогами. Незалежно від того, які вони позиціонують ті чи інші політичні сили. Тим більше я з самого початку не розумію, чим відрізняється батьківщина від руху, до прикладу. Вони розуміють. Те, що вони всі бавляться там, ділять круга, ділять славу, ділять портфелі, ділять свій хліб, розумієте, хліб з маслом, розумієте, саме. А люди практично лишаються на тому самому рівні. Це просто жахливі речі. Ігор, багато всім начхати на народ, перш за все. Єдине, що я висновок робив ще з 90-го року. Ну, на сам кінець, чи вважаєте ви, що український народ є достатньо організованим на сьогоднішній день для того, щоб продовжувати цей Майдан, навіть за умови відсутності тут політичних партій? Я не справа в тому, що, ще раз наголошую, що з ким я... Всіма, знаєте, як є, в нашій державі буйних мало, розумієте? Всі на революції знайомі лиця. Когось з 90-х, когось з помаранчевої революції, кого так, кого бачиш в суспільстві, людей, які проявляють свою позицію, розумієте? Всі тут є на Майдані, кого не бачу, я розумію ті всі настрої. Я вам ще раз кажу, що якщо мені будь-який, там, в мене немає політичних авторитетів, в мене немає любимих чи нелюбимих партій, в мене є правда. За правду ми будемо стояти і, як тут деякі люди правильно кажуть, будемо рвати їм глотки, всім причому. І міліції, і політикам, і все, що тут, все, що, і всім тим, навіть як казав наш любимий Віктор Федорович, всім тим козлам, які мішають нам жити. І в тому числі і Віктору Федоровичу, розумієте? Дякую дуже. Знаєте, тема нашого сьогоднішнього марафону – це те, наскільки політики насправді контролюють Майдан і чи здатні вони змінювати вимоги Майдану на власний розсуд, робити перерви в акції або взагалі зупинити Майдан. Хочу попросити сказати, що олів'яни, які приїжджають сюди,
їдуть по власній ініціативі, в першу чергу. Вони бачать несправедливість. І вони хочуть, щоб справедливість була кінець, щоб ми зрозуміли, що ми маємо зараз шанс змінити в тій системі владу. І люди приїжджають сюди не за політики в першу чергу, а зняти ту несправедливість. І люди хочуть бачити, що переможе справедливість, переможе добро. І всі, хто тут зараз є, багатьох стоїть думка, чому не покарані ті, хто зробили той безлад, чому не покарані то. Люди зараз в першу чергу, щоб була справедливість. І вони для цього сюди приїхали, відстоювати справедливість в Україні. Як ви думаєте, у випадку, якщо парламентська опозиція почне закликати людей для того, щоб піти на компроміси з нинішнім режимом і, скажімо, перенести вирішення питання з Віктором Януковичем на 2015 рік, чи знайдуть вони підтримку серед майданівців? Я думаю, що багато людей їх не зрозуміють, бо вони зрозуміють одну річ, що йти на компроміс з даною владою – це так само є зло. Ми маємо довести тій владі, що люди хочуть змін. Ми маємо мати зміни. І зміни мають бути вже. І ми хочемо, щоб вони відбулися. І політики мають це зрозуміти. Якщо вони не будуть йти на компроміси, в них не буде підтримки людей. І на наступних виборах вони не будуть мати підтримки. Але чи люди розійдуться? Я думаю, що якщо люди розійдуться, це просто з великим горечем і біллю за наших політиків, які в нас є, які представляють наші інтереси, але вони не представляють їх, бо вони представляють власні інтереси. Вони думають про вибори, вони не думають про ту біль, яка є зараз у людей. Люди прийшли не за політики, прийшли за те, щоб відстояти справедливість. Власне, в нас вже було декілька випадків впродовж останніх 3 місяців, коли парламентська опозиція робила перерви в своїй акції, яка не мала ще чітких вимог. Люди, тим не менше, залишались, їхня кількість збільшувалась. Чи можна сподіватися на те, що навіть у випадку, якщо парламентська опозиція заявить про те, що досягнуто якогось компромісу, що акцію треба згортати, поза як вона себе просто виснажила, чи можна сподіватися на те, що люди все одно залишаться? Люди хочуть змін. І це вже буде, вони, може, залишаться, але якщо вони розійдуться, то зійдуться з біллю, просто з біллю, за наших політиків, за то все. Але всі хочуть змін. Ми маємо зараз ситуацію, так звана революційна ситуація, що низи хочуть змін, бо терпіння вже зійшло до крайності. І хочуть змін, щоб зміни відбулися. І це мають політики мають зрозуміти, як опозиційні і так провладні, мають відбутися зміни. Зрозуміло. Ви особисто підете, якщо, наприклад, Яценюк, Тягнибок і Кличко скажуть, що треба йти, хоча не буде вирішено питання перезавантаження влади? Я буду тут на місці з людьми і буду казати, що ми маємо змінити дану владу. Пане Василь, скажіть, будь ласка, сьогодні, власне, вже третій, четвертий почався тиждень Євромайдану. Він мав різні фази. Зараз можна говорити про те, що це євро-революція, і люди вимагають відставки уряду, розпуску парламенту і відставки президента. Наразі виникає запитання, чи можуть опозиційні політики, представники парламентських фракцій опозиційних контролювати цей Майдан? І саме головне, чи можуть вони змінити вимоги Майдану? Чи мають вони, по-перше, право, а по-друге, чи мають вони таку можливість? Я вообще-то полагаю, что должна быть большая смычка, что ли, с общественностью. Вот мне очень сложно судить по Киеву, но вот то, что судить по Донбассу, вот, то я вижу, что они партии сделать это, вот то, что касается Донбасса, совсем не способны. Там это способна сделать только общественность. И вот судя даже потому, что как у нас там, у нас тоже стоит там свой донецкий Евромайдан, небольшой, и он родил этот Майдан, в общем-то не партии родили, а родил общественность. Это молодые люди, не причастные к этой партии. И даже скажу более, что втручание вот партийных организаций в этот Майдан немножечко вот нарушили там такой уже установившийся фон, очень добрый, очень хороший. Я думаю, что
партиям нужно больше подтягивать общественность. Или, скажем по-другому, может, что общественность должна бы быть больше активной. Потому что партии – это выразители общественности. Вот. Я это так вижу. Ну, добре, але наразі питання полягає в тому, чи можуть політичні партії, лідери політичних партій змінити вимоги Євромайдану? Чи можуть вони відмовитися від курсу на негайне перезавантаження влади, відмовитися від вимоги щодо відставки Януковича? Ні, не можуть і не мають права. То, що требує Майдан, вони абсолютно повинні виконати. Вони це не виконали в 2004 році. Вот, и вести какие-то там свои партийные переговоры, они абсолютно не имеют права. Але чи мають вони таку можливість? Чи довіряють їм люди на площі настільки, що вони підуть за ними навіть у випадку, якщо вони відмовляться від вимог Євромайдану? Так би хотілося, щоб, значить, общественность за этим не пошла, і думаю, що не пойде. Общественность не пойде, якщо вони скажуть, якщо партійні лідери захочуть це просто спустити на тормозах. Ви особисто підете, якщо з трибуни Євромайдану три лідери парламентської опозиції закличуть до перерви або призупинення акцій? Ні, я не піду. Без виконання вимог? Конечно же, это полностью поражение. И после всего этого еще ждать, когда поднимется Майдан, это будет тупик и полностью поражение нашей революции. До чого ви би закликали інших учасників Євромайдану в такій ситуації, якщо, не дай Бог, так трапиться? Стоять до конца. Вот, ну, это может иметь это стояние какие-то многие варианты, но стоять и не отступать. Становиться под какие-то другие знамена, под знамена общественности, под общественные знамена. Вот таким образом. Отже, Ігор Галактионов, який приїхав до нас з Миколаєва, і тут уже, ну, власне, більше тижня знаходиться. Скажіть, будь ласка, Ігор, ви вірите в те, що політики дійсно контролюють Євромайдан і здатні змінювати вимоги Євромайдану? Я не впевнений, що вони здатні їх змінювати, тому що змінювати їх мають учасники, якщо вони цього захочуть. Але такого бажання не спостерігається. На вашу думку, які головні вимоги сьогодні Майдану? Ставка Януковича. Перша і головна вимога. Чи відчуваєте ви, що опозиційні політики, представники Центрального штабу є вірними курсу на виконання цих вимог? Ні, не відчуваю. Чому? Ну, це важко пояснити, це якось інтуїтивно, так здається, немає. В них немає рішучості йти до кінця на цьому шляху. В чому це спостерігається? В тому, що немає конкретних дій. Скажіть, будь ласка, що ви будете робити, якщо політичний провід, парламентська опозиція, центральний штаб, комітет національного опору все ж таки піде на компроміс і закличе розпустити Майдан? Залишусь на Майдані. Як ви думаєте, багато людей залишиться з вами? Ну, я думаю, багато. Сподіваюсь на це. Ви спілкуєтеся з іншими учасниками. Що, на вашу думку, було головним? Що їх привело сюди або хто? Чи можна сказати, що вони прийшли сюди на заклик опозиції? Ні, ні, ні. Вони не прийшли на заклик опозиції. А привело їх, ну, на підписання асоціації та свавілля Беркуту. Сьогодні, якщо говорити про можливість самоорганізації людей. Чи здатні, на вашу думку, люди самоорганізуватися до такого рівня, щоб не залежати від політичних партій? Ну, я думаю, що знайдуться громадські діячі, які зможуть їх організувати. Добре, дякую. Будемо вірити, що так і буде. Скажіть, будь ласка, от наш сьогоднішній марафон присвячений питанню того, хто ж насправді вивів людей на Майдан, і чи зробила це дійсно парламентська опозиція, і чи контролює вона Євромайдан? Я початок, без сумніву, був не за опозицію, але потім вона долучилася, і в цьому немає нічого поганого. Не треба ставити, протиставляти один одному. Все, що робить опозиція, можемо критикувати. І є за що критикувати. Але я думаю, що вперед ведуть громадські організації, організоване студентство, громадські організації, просто люди, які самоорганізувалися і приїхали на цей Майдан. Тому що
не заклик опозиції примусив людей піти на вийти на Майдан. А дійсно, ми живемо 3 роки в зоні. Це є натуральна зона. І ми тільки тепер усвідомили, більшість людей усвідомила, що нас спеціально ділять за вірою, за мовою, за ну, статусом соціальним. А насправді це просто є тупий шльоперський розводняк, якщо так можна сказати, розумієте? І ну, ми повинні розуміти, що хто нас пробує розділити, це і провокатор. І опозиція має це зрозуміти, що вона має кредит, величезний кредит довіри, який не можна розтринькати. І не можна його розміняти на дрібні посади, на дрібні якісь поступки у владі, а чітко пояснити, що ми змучилися від тої влади, що вона повинна зрозуміти, вона нелегітимна, тому що президент дав собі зайві повноваження. Не можна працювати вгору, а треба ну, в ліфт. Якщо вгору, то треба обов'язково йти на вибори, і хай народ йому довіряє, доручає такі права і повноваження. А тут ну, просто бандитська влада, чесно кажучи. Ну тому і ми це відчуваємо в житті. Ви, як організатор підприємницького майдану, повинні також розуміти, що всі стогнуть. І ну до непокори. Вони нас закликають до непокори. І я просто переживаю, щоб ці мирні протести не проросли якісь. Соціальний такий бунт, розумієте, коли підприємці перестануть платити податки, коли люди перестануть слухати цю владу, коли буде національний страйк. Але все до того йде. І тому влада повинна піти на переговори, зробити перший крок, тому що вона порушила цей громадянський спокій, цей договір між людьми і владою. Своєю поведінкою. І ну, ми чітко повинні дати їй сигнал, що вона ну, повинна змінитися. Бо інакше. Мені здається, цей сигнал достатньо переконливо лунає з центральних вулиць і площ нашої країни останні 3 тижні. Проте, так чи інакше, виразником волі Майдану, переговорником, якщо хочете, передавачем є парламентська опозиція. І наразі ми бачимо спроби змінити вимоги Майдану від тих чи інших опозиційних політиків. Як ви вважаєте, чи можливо, чи мають право і чи зможуть опозиційні політики, якщо захочуть, звичайно, змінити вимоги і сказати, що Януковича ми залишаємо до 15-го року, люди розходимося. Чи вдасться це? Знаєте, насправді треба йти крок за кроком. Якщо ми ставимо перед Януковичем якісь конкретні вимоги, ну, то треба їх відстоювати і не відступатися. Які це вимоги? Ну, вимоги змінити повноваження президента, тобто парламентсько-президентська республіка. Іти на чергові вибори, якщо не можна створити більшість, якщо парламент є недієздатний, його треба просто розпустити. Тобто, фактично, 30 днів парламент не працює. Вони збираються, відкрилися, закрилися, ну це ж не є робота, вони нічого не приймають. Відповідно, що? Треба йти на чергові вибори. Треба обов'язково, президент має покарати тих, хто розганяв дітей. Тих, хто застосовував, хто порушував закон про міліцію. Ви вірите в те, що це могло трапитися без наказу Януковича? Я думаю, що це є пряма вказівка. В цій державі нічого не робиться без наказу Януковича. Я маю на увазі силові структури. І без сумніву, що не тільки стрілочники треба покарати, а треба і ну, нести відповідальність за це. Головнокомандуючому нашої міліції і нашої армії, скажімо так. Якщо ми звертаємося до Віктора Януковича з проханням покарати головного організатора побиття, то це він має сам себе покарати. Очевидно. Ну, який спосіб? Ну, сподіватися, що він піде в відставку, це є нереально. Ну, він сам не піде, він розуміє, що це буде ну, крах його сім'ї і того бізнесу, який він вибудував в державі. Тому, ну, вибір дуже, дуже простий. Пробувати змінити ситуацію в уряді, повна відставка уряду, і пробувати потім переходити до парламентсько-президентської республіки. Ну. Ви уявляєте, що відбудеться, якщо Віктор Янукович залишиться після революції на посаді головнокомандувача українського війська і реально залишаться всі силовики на місцях? Що чекає вас, що чекає інших учасників цих акцій? Якщо міняти уряд і міняти повноваження президента, то буде визначати діяльність силовиків, буде визначати уряд, а не президент.
Ну, внутрішні війська, до прикладу, будуть підпорядковуватися президенту. Звичайне військо буде підпорядковуватися президенту. Генерального прокурора буде подавати у Верховну Раду президент. І наразі, навіть у випадку створення парламентсько-президентської держави, у президента в Україні забагато повноважень в будь-якому випадку. Це перше. І друге, ви готові залишити людину, на якій кров дітей, кров людей при розгоні Євромайдану на посаді президента вашої держави? Ні, я вважаю, що він не заслуговує бути президентом такого народу, як народ України. І тому він повинен, ви повинні його скинути. І, легітимно чи нелегітимно, він повинен подати відставку. Але чи ми це доб'ємося, я думаю, що не скоро, принаймні. Я думаю, що не до Миколая, не до Святого Миколая. Власне, були вже прецеденти в українській історії, коли Віктор Янукович обирався президентом нашої держави, але український народ так і не дав йому, власне, війти в ці повноваження. Можливо, це карма Віктора Януковича не мати можливість бути на посаді президента в повному обсязі? Ситуація 2004 року, коли були сфальшовані президентські вибори, і ми це всі бачили, вона трошки відрізняється від ситуації, коли до березня 2015 року ще є ніби чинні повноваження президента. Але він, ще раз наголошую, він порушив договір з громадянами, він надав собі забагато повноважень. І за це треба відповідати. Я думаю, що... Ви в курсі про висновок Венеціанської комісії від 2010 року, що зміна Конституції мала тягти за собою, власне, перевибори президента і парламенту? Я кажу, якщо президент собі надає більші повноваження, він повинен це зробити через вибори, через волевиявлення людей, а не через рішення, розумієте? На пониження... Тобто, фактично, Віктор Янукович є узурпатором? Очевидно, що відбулася узурпація влади. І це також збурило Майдан. Не тільки євроінтеграція, коли надурив людей своїми байками про те, що ми будемо вступати в Європу, а потім як шльопер почав торгуватися, знаєте, на полустанки. Почав торгуватися, щоб йому дали більше грошей. Тому це є привід для того, щоб його можна було б усунути від влади. Якщо парламентська опозиція оголосить перерву в акції або взагалі припинить, ви підете з площі? Ні, я не піду. Я буду стояти до кінця. І мої друзі також приїхали сюди разом і до кінця. Дякую. Скажіть, будь ласка, от багато говорять про те, що насправді на Майдані, дійсно політичні партії контролюють весь цей процес і можуть висловлювати вимоги від імені всіх людей. Чи дійсно від вашого імені можна висловлювати вимоги? Ну, я вам скажу, неправильно, наверное, это все. Я лично приехал сюда не на такой партии вообще. И то, что придумали тут флаги, вот это все. Все под флаги, это неправильно. Это борьба народа. Люди вышли сюда. А вот эта партия, знаете, вот это то, что елка у нас там, ну, не совсем, знаете, там на ней не только флаги Украины, а политические партии. Это неправильно вообще. И они не говорят через меня. Я говорю только от лица народов. Я приехал сюда от жителей Мариуполя. Что вы хотите? Я хочу, чтобы мы жили как люди, потому что нас за людей вообще не считают. Я вот, например, мне 23 года, я уже, получается, было вот 4 месяца назад поработал в заводе. Я узнал, что такое люди, когда вот мужчины работают на заводах. Это невозможно. К ним относятся просто как, простите за выражение, как к собакам. Потому что зарплаты, как прав, но они просто не имеют там. Подняли, например, стоимость проезда в маршрутном такси до 3 гривен. Было 2,50, стало 3 гривны. Я не знаю, как в других там еще в Донецке подняли, но бабушка, которая заходит, говорит, у меня пенсионная, говорит, дайте мне проехать. Ей говорят, нету льготных мест, 2 места занято уже, все, нельзя. Но какие 3 гривны, если она туда-обратно поедет купить хлеб, она уже потратит 6 гривен. А хлеб за что купить? Я вот за это, за все вот это, я вот тут стою, я буду здесь стоять до конца. Скажите, пожалуйста, что вы будете вважати перемогою Майдану? Перемогою? Это уйдет Ялинкович, уйдет наш Азиров, уже все их, наверное, так знают, как Янукович, да, Азарова их уже никто не знает. Они уйдут, они дадут людям то, что они требуют. А что требуем, я думаю, мы все прекрасно знаем. Ви не готові терпіти далі Януковича на посаді президента? Абсолютно, взагалі. Я от поэтому тут і стою.
А скажіть, будь ласка, якщо політичні партії зі сцену Майдану закличуть розійтися і скажуть, що досягнуто якогось компромісу, ви підете звідси? Та ви що, компроміс? Я думаю, що ми вже слышали таке на протязі, я думаю, многих лет. Даже больше 5 лет мы это слышим. Поэтому никакого компромисса не может быть уже. Все. Уже все достало. Когда бьют детей наших, когда мы это видим, что им плевать на все. Компромисса не может быть. Они должны делать то, что мы скажем им. Это исключено. Никаких компромиссов не может быть. Однозначно. Тобто ви залишитесь тут, навіть якщо звідси підуть політичні партії? Ну, звісно. Да, якщо вони підуть, це буде намного краще. Я думаю, що і результат достигнеться намного швидше. Тут стоїть народ. Тут на першому місці народ стоїть. А потім вже політичні партії. Ось так. Дякую. Займаюся, ну, слесарь по професії. Ви учасник Євромайдану? Ні, я от сьогодні перший раз сьогодні здесь. Ну, добре. В такому випадку... Знаєте, я можу вам сказати, що, ну, не зря я здесь. Зрозуміло. Ну, ви плануєте залишатися тут на цьому майдані, чи ви просто прийшли подивитися, що тут відбувається? Я прийшов подивитись, да, що тут відбувається, і мене дуже потішить ця картина зараз в нашій країні. Ви задоволені? Ви можете російською говорити, насправді, якщо вам так простіше? Російською, українською. А скажіть, будь ласка, от ваше враження, тобто, чи можна говорити про те, що це народний якийсь протест, який не контролюється політикою? Ну, ви знаєте, тут таке, ну, типу, людей багато, а суті немає. Зрозуміло. Дякую дуже. Тобто ж... Стоїмо. Ну, чого я сьогодні конкретно приїхав? Тому що не вистачає нашому народу чогось. Задали вопрос по поводу того, що це народний протест, який не контролюється государством или контролюється. Я вам скажу так, тут палка двох концов. Либо же це сценарій, прописаний ще з 2004 року, либо же это народный протест, который не контролируется государством. Он пытается быть контролируемым, но есть очень большая разница. Здесь народ стоит мирно, пытаемся мирно договориться. Не получается, нас крепят силой. Я в 4 боях участвовал. Я с 1 декабря здесь, я был на последнем штурме, я был везде. Я сам журналист. Скажіть, будь ласка, тут зараз багато говорять про те, що партії представляють інтереси цього Євромайдану і мають право від його імені вести перемовини. Чи погоджуєтесь ви з цим? Мені важко сказати щось про партії, а особливо мало чого хорошого сказати. Тут взагалі-то самі громадяни приходять, приносять продукти, приносять їжу, організуються. Це йде потрошку йде громадянське суспільство себе реалізує. Кучкується, організується саме. І наш рух в цьому допомагає. А скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що насправді політичні партії мають право змінювати вимоги Євромайдану, зокрема відмовлятися від відставки Януковича? Ну це якийсь абсурд з їхньої, я цього не розумію взагалі. Ми тут прийшли не під політичні партії, ми прийшли сюди не під їхні гасла, не під їхні прапори. Ми вийшли сюди від себе, від того, що ми вже не можемо більше терпіти. Якщо вони там щось домовились, то це їхні справи. Народ в цьому не участвує. А, скажіть, будь ласка, у випадку, якщо все ж таки політики, партійна опозиція парламентська прийме рішення піти з цієї площі, чи підете ви і чи підуть люди? Я тут залишусь. Люди, я думаю, теж залишуться. Вони сюди не для того прийшли, щоб тут погуляти, потанцювати, як там дискотеку крутять. Той, хто прийшов погуляти, той піде. Ті, хто приїхали сюди, приїхали з інших міст. Я приїхав з Конотопу, люди зі Львова, з Івано-Франківська, з Миколаєва, Одеси, з Харкова, з усіх регіонів. Вони сюди приїхали не танцювати, не мультики тут дивитися. Вони приїхали сюди захищати свою країну від окупації. Отже, ви залишитесь? Так, я залишусь. Дякую дуже. Дякую.